Віктора Івановича Когута, автора цих творів, нашого ювіляра. Дорогі мої друзі, дорогі колеги, дорога моя рідня, яка тут вся присутня, сьогодні моєї сестри Тамари, ювілейний день народження. Спасибі рідній спільці. Я завжди казав і кажу, що ювілейні мої виставки будуть проходити тут. Так я це вже виконаний один рік. Трошки пізніше прийшли два видатні аграрії України і Слобожанщини. Це два рідні брати. Іван Данилович Глянь, портрет якого тут зображений, очі не бачив. І його Леонід Данилович Брат. Я дуже радий бачити тут і чути. Я хочу подякувати громаду Чубуєва, яка обрала мене спочатку почесним громадянином. Громаду Харківської області, потім обрання було. Громаду Коропа, селище міського типу. І останнє обрання – це не просто обрання, а відкриття великої картинної галереї. Шостка віддала краще приміщення для арт-центру, як є в місті. Ви вдумайтесь, 2500 квадратних метрів. Скільки там могло ресторанів і казино поміститись? Поки там є 110 робіт, я думаю, ми на цьому не зупинимось. Всім велика подяка від мене, всіх запрошую до спілкування. Спасибі.